Слава Україні! До вас зараз вище командування, до вас звертається, блядь, 4-та, 5-та, 6-та рота. Точніше, те, що від неї лишилося. Ми не відмовляємося воювати. Ми просимо того, щоб нам просто дали перепочити, щоб людям потрібен відпочинок. Всі стан морально низький. Потрібно підлікуватися. Нам поступають такі команди, які ми не можемо їх фізично виконувати, тому що це вони є злочинними. Нас немає з ким вже йти. Люди, хто 300-й, хто 200-й. Потрібно, щоб хтось нас почув, щоб нас підтримали. Людям потрібен відпочинок. Тут зібралися всі діти. Ми вивіли з самого початку. Ніякого відпочинку в нас немає. Перекидають з посадки в посадку. І все. Моральний стан настільки низький, що вже ніхто не може цим займатися. Всі просто виснажені. 14-та бригада, 2-й батальйон, 4-та, 5-та, 6-та рота. Це все, що від неї вийшло раз. Чекаємо від вас результатів. На техніки немає. Техніки немає, нічого немає. Чим воювати? Неможливо просто взагалі виконувати якісь команди. Підтримки немає. Підтримки також немає. Хто це має вирішувати?